Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Ми готові продовжити наше обговорення. І зараз ми будемо говорити про антикорупційний суд. І запросили ми до обговорення політолога Олександра Москалька. Доброго ранку. Доброго ранку. Олександр. Давайте спершу, ніж почати обговорення, тому що ми вже з вами говорили на цю тему в нашій студії. Давайте послухаємо, у нас є цитата Міжнародного валютного фонду саме з цього приводу. Давайте почуємо, що, власне, вони сказали. Подання президентом законопроекту про антикорупційний суд мало стати кроком у правильному напрямі у питанні боротьби з корупцією. Однак щодо того проекту, який був поданий 22 грудня, у нас є серйозні застереження. Низка його положень несумісні із зобов'язаннями України за програмою співпраці з МВФ, а також суперечить рекомендаціям Венеціанської комісії. Законопроект створює юридичні можливості для додаткових затримок у створенні антикорупційного суду. Юрисдикція суду має відповідати юрисдикції НАБУ та САП. Отже, після цього відразу була відповідь адміністрації президента України, і також пропоную почути, що сказали вони. Законопроект про антикорупційний суд розроблений у відповідності до Конституції України та згідно з рекомендаціями Венеціанської комісії. Сьогодні проект закону перебуває у Верховній Раді, тому всі дискусії щодо тих чи інших норм мають відбуватися в рамках правового поля в українському парламенті. Президент Петро Порошенко неодноразово підкреслював, що керівництво держави має політичну волю для створення незалежного антикорупційного суду. Пане Олександре, ну от мені здається, що людина, навіть яка не має юридичної освіти, в неї одразу виникає певний такий когнітивний дисонанс, коли вона чує такі закиди і от таку відповідь. Тому що насправді, ніхто вже не оскаржує того, що довіри до влади немає в принципі. І дуже багато сумнівів викликає навіть той факт, що вже були законопроекти стосовно антикорупційного суду, вони відкликалися, подавався президентський законопроект, Венеціанська комісія коментувала. Ну от що відбувається? Ви розумієте, пане Олександре? Ну, як вам сказати, в цілому для мене більш-менш зрозуміла картинка. З чим це пов'язано? Давайте перше. Чому неоднозначна ситуація з Венеціанською комісією і її висновками? Річ в тому, що в нас трошки неправильно сприймаються висновки Венеціанської комісії. Коли Венеціанська комісія дає свій висновок, при бажанні його можна тлумачити як один в одному напрямку, так і в іншому напрямку. Вона ніколи не дає однозначних висновків. Чому? Тому що сама структура цього висновку і взагалі статус Венеціанської комісії – це все ж таки орган, скажімо, дорадчий. І відповідно висновки теж вони мають рекомендаційний характер. І тому виникає така ситуація, як ми зараз, власне, маємо. І є другий аспект. Річ в тому, що, по суті, тут існує така свого роду певна колізія. З однієї сторони, ми говоримо про те, що ми хочемо мати власний суверенітет, а з іншої сторони, міжнародні організації вказують на те, що ми вас фінансуємо. І раз ми фінансуємо, ми хочемо ефективних засобів по боротьбі з корупцією, створення цього антикорупційного суду і мати змогу контролювати на якомусь етапі його створення. Ми ж говоримо про те, що якщо ви маєте можливість, наприклад, відхиляти кандидатів повністю, а якраз на цьому це одна з основних вимог фактично Міжнародного валютного фонду, це те, щоб орган, який буде складатися з міжнародних експертів, його висновки мали не рекомендаційний характер, а обов'язковий. Тобто, що це означає? Якщо, наприклад, є певний кандидат, який проходить вже ось цей експертний висновок міжнародних фахівців, і вони вважають, що ця особа не відповідає тому, щоб займати посаду в антикорупційному суді, то вже це є остаточний висновок. Якщо ми візьмемо законопроект, то там передбачено те, що от такий висновок міжнародних експертів може бути подоланий ВККС, Вищою кваліфікаційною комісією суддів України. І нюанс полягає в тому, що багато тих людей, які мали негативний висновок Громадської ради доброчесності, коли в нас відбувався конкурс до Верховного суду, вони потім все ж таки призначалися суддями Верховного суду якраз за рахунок цього механізму, коли Вища кваліфікаційна комісія кваліфікованою більшістю мала змогу долати фактично висновки Громадської ради доброчесності. Оце, по суті, концептуальне положення, відносно якого і будуть відбуватися найбільша кількість суперечок. Решта, скажімо, це такі положення, які мають менш дискусійний характер, да, вони важливі, але відносно цього такого стратегічного положення тут дійсно є велика кількість питань.
В подальшому, от як ви вбачаєте дії, я не знаю, там українських парламентарів, чи взагалі хто має відповідати за це, аби все ж таки реагувати на такі закиди з боку Міжнародного валютного фонду, чи ігнорувати, взагалі висувати на голосування, вносити поправки? Ми розуміємо, що це роблять народні депутати, тим не менш. Ну, відповідь адміністрації президента, як на мене, можливо, якщо я не права, виправте мене, ну, щось на кшталт, ми робимо так, як ми вважаємо за потрібне, якщо вас це не влаштовує, відчепіться від нас, навіть якщо ви Міжнародний валютний фонд. Дивіться, тут перший момент, на якому я хотів би зосередитися. Закон повинен бути детально пропрацьований, і він, крім того, що я сказав, має все ж таки певні мінуси, які варті уваги. Щоб в нас потім не виникло так, як коли приймався закон про очищення влади, він мав безліч таких, от, знаєте, прогалин, безліч колізій. І потім, коли вже закон прийнятий, виправити його дуже складно. І потім, коли я чув, наприклад, що в провалі люстрації винне Міністерство юстиції, ну, мене це викликає такий сміх, тому що, ну, знаєте, коли вирішується математична задача, і якщо на першому етапі неправильно здійснена перша дія, то на останньому етапі, в підсумку, якщо ти потім навіть будеш правильно все розв'язувати, тебе все рівно неправильно буде вирішення задачі. Так і тут. Ми повинні розуміти, що від самого закону дуже буде багато залежати. І те, що цей закон, крім того положення, про яке ми з вами говоримо, має теж ряд важливих аспектів, які теж треба все ж таки, ну, вирішити. І треба в нього вносити правки. Для мене це є безсумнівно. І я вважаю, що все ж таки в адміністрації президента треба було більш коректніше готувати відповідь. Треба було акцентувати увагу, що ми будемо враховувати якраз пропозиції Міжнародного валютного фонду. А далі це вже питання парламентської процедури, тому що дуже багато є ще й інших моментів. Ну, наприклад, вимога до судді антикорупційного суду, те, що він, до кандидата маю на увазі, да? Те, що він обов'язково повинен мати досвід діяльності в міжнародних неурядових організаціях по боротьбі з корупцією. Ну, в нас таких людей насправді дуже мало. Тобто, що це? Ми фактично створюємо конкурс під людей, які виключно працювали, наприклад, в громадському секторі, і інші люди не можуть приймати участь в цьому конкурсі і ставати суддями антикорупційного суду, незважаючи, наприклад, на свою бездоганну репутацію. Чи, наприклад, інше положення закону, що особи, які працювали протягом останніх 10 років, ну, наприклад, в органах прокуратури, не можуть бути, виявляється, в нас теж суддями антикорупційного суду. Ну так чекайте, якщо ця особа пройшла перевірку, так звану люстраційну перевірку, да? Якщо вона має бездоганну репутацію, то з яких підстав ми можемо її не допускати до участі в конкурсі в антикорупційному суді? Це ж буде неправильно. Є і інші положення, теж ми можемо про них говорити. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про конкурс, то в моєму розумінні цей конкурс повинен чітко бути визначений в контексті періоду часу кожного з етапів. Коли оголошується конкурс, коли проходить перший етап конкурсу, другий, третій, четвертий, це в законі не передбачено. І мені здається, що над цим треба працювати і, в принципі, закон може бути прийнятий для мене, як на мене, да, в першому читанні, а далі це вже питання того, як ну, депутати будуть реагувати на, в тому числі, зауваження Міжнародного валютного фонду і усувати не лише ті зауваження, а й усувати те, про що ми з вами говоримо, чи, наприклад, власне, треба визначити, а які вимоги ставляться до судді якраз в межах антикорупційного суду. Тому що в нас виходить, якщо ми кажемо про інші суди, то вимога була до Верховного суду, що це стаж роботи, що це вік в 30 років, а тут в 35 років, але при цьому юридичний стаж, виявляється, чомусь в антикорупційному суді може бути менший, ніж в інших судах. Ну, це теж для мене не зовсім така зрозуміла ситуація, тому мені здається, що це треба розглядати як саме процес. Робочий процес прийняття цього закону. Інша справа, що в нас, коли розглядається прийняття певного законодавчого акту як процес, він може розтягуватися. І в цьому саме велика небезпека. Тобто тут треба, аби, там, якщо ми говоримо, що це фактично ініціатива президента, от президент повинен сказати, от я хочу, щоб цей закон був прийнятий, там, умовно кажучи, до такого-то числа, і я буду робити все від себе можливе, як фактично людина, яка може впливати на одну з фракцій, яка входить до коаліції, щоб він дійсно там був прийнятий, ну, наприклад, до там, лютого місяця.
Це був би вірний підхід. Але єдине, що я хотів би теж таке застереження зробити, якщо ми думаємо, що цей закон виправить ситуацію по боротьбі з корупцією, то це є величезним міфом. Тому що є статистичні дослідження, що в тих країнах, де створювався антикорупційний суд, на фактичний стан корупції в суспільстві, як не парадоксально, створення цього суду особливо не впливало. В межах статистичної похибки. Тобто можна знайти країни, де це мало місце вплив, але невеликий позитивний вплив. Можна знайти приклади, де це мало негативний вплив. І можна там знайти приклади, де фактично це не змінило. Але якщо ми візьмемо в середньостатистичній площині, то ми побачимо, що створення цієї інституції особливо не впливає на боротьбу з корупцією. Знаєте, насправді немає сумнівів стосовно того, що антикорупційний суд в Україні насправді там запрацює не досить ефективно. Ну, на жаль, це вже смішно про це говорити, але тим не менш, так чи інакше, це прекрасно розуміють всі українці. Тому що в нас є безліч органів, які там намагаються боротися з корупцією. І навіть зараз, як створюється Державне бюро розслідувань, у нас є там кандидат Труба, тепер його очолюватиме. Знову ж таки, купа запитань, чи то він проходив перевірку, чи то він не проходив перевірку. І проблема саме в тому і полягає, що от навіть стосовно підбору кандидатів і тих, хто мають право брати участь у конкурсі. І ви про це також зазначаєте, що надто звужене коло тих людей, які взагалі мають право брати участь у конкурсі. Правильно я розумію? Да, саме так. І разом з тим, якщо його розширювати, тоді, знову ж таки, туди потраплятимуть люди, які підлягають цій перевірці. А в нас дуже багато запитань саме до тих людей, які цю перевірку проводять. І виникає таке відчуття, особисто в мене, навіть якщо там поверхнево розбиратися в цих питаннях, що це просто така ситуація замкненого кола. І як з нього вийти, також не зрозуміло. Про поправки, які ви говорите, знову ж таки, вноситься законопроект, потім купа поправок, як це стосовно законопроекту про реінтеграцію Донбасу, коли він, в принципі, вже втрачає там свою якусь першопочаткову ідеологію. Тоді ми просто опиняємося в ситуації, коли єдине, що ми можемо зробити, в принципі, це виключно орган, який на перспективу колись, напевно, зможе працювати. Що ми можемо зробити, аби принаймні на перспективу він працював добре? Кілька моментів. Перше, очевидно, якщо ми порівняємо, там всі ж люблять говорити про Румунію, і я вже у вашому ефірі теж говорив про це. Фактично, оцей є орган антикорупційний, який її всі розхвалюють в Україні, він почав давати результати перші через 4-5 років. Тобто ми не можемо вимагати більш там швидкого, мовно кажучи, проміжку часу для того, щоб ефективність почалася антикорупційних органів. Друге, не можна створювати з антикорупційних органів священну корову. Це надзвичайно велика небезпека. Має існувати система стримувань і противаг. Щоб у нас не було таких от історій, як з Національним антикорупційним бюро, коли там проводиться, наприклад, процесуальні дії в Міністерстві юстиції з порушенням норм там, чинного законодавства. І не лише в Міністерстві юстиції, таких прикладів можна знайти достатньо багато. Це ненормальна ситуація, тому що якщо відбувається порушення закону, начебто там, в благородних цілях, да, то ми повинні розуміти, що рано чи пізно це призведе до нового варіанту корупції. І ще один дуже важливий аспект. Треба зрозуміти, от я рідко коли погоджуюся з там, Гройсманом, да, але боротьба з корупцією – це не єдина проблема українського суспільства. Є на сьогоднішній день ряд статистичних, знову ж таки, досліджень, в яких вказується, що проблема корупції існує в країнах з низьким рівнем економіки. Чим більш успішніше суспільство, тим менший рівень корупції. Да? Тобто ми з однієї сторони начебто рухаємося по замкнутому колу, тому що ми говоримо, у нас високий рівень корупції, а це не дає змогу для того, аби в нас зростала економіка. Але з іншої сторони, от є і такі дані, і тому нам треба говорити про те, що має відбуватися підняття економіки. Тому що там, де відбувається підняття економіки, там проблема корупції, вона зменшується і зменшується. Мовно кажучи, да? Ми ж розуміємо, що корупція вона має багато таких вимірів, багато шарів. І тут складно говорити
що от якщо ми кажемо там про корупцію в верхніх ешелонах влади, та, чи корупцію побутову, який з цих видів корупції там, для суспільства є там, жахливішим. Тому що кожен вид корупції, він все ж таки має свої там, негативні ознаки в цілому для суспільства. Тому я от тут переконаний, що якщо в нас почне зростати економіка, то в тому числі ефективність боротьби з корупцією, вона збільшуватиметься. Ну, мовно кажучи, да, якщо ми говоримо там про лікаря, вчителя, який отримує заробітну плату, то чим більша заробітна плата, то тим менша вирогідність, що такий вчитель, лікар, там, я не знаю, державний службовець, він буде брати хабар. Більше того, я вам хочу сказати, у нас не звертається увага на, наприклад, є така організація, як Міжнародна організація праці, і в них є теж статистичні дані стосовно співвідношення рівня корупції і середньої заробітної плати. І от там в цих от даних вказується, яка повинна бути заробітна плата після наприклад, середня заробітна плата в суспільстві. Якщо досягається межа цієї середньої заробітної плати, відразу відбувається зменшення корупції. Тобто це перший аспект. Другий аспект. Ніхто не звертає увагу на те, що корупція, крім всього решти, має свою причину ще такого ідеологічного або психологічного характеру. В суспільстві, де існує високий рівень споживання певних благ і бажання отримати певні речі, це теж є одною з ознак корупції. Ну, якщо для суспільства основою, там, я не знаю, статусу є, наприклад, там, iPhone 10, там, та, чи який там, коли буде 11 iPhone, то це, як не парадоксально, теж збільшує рівень корупції. Ми навіть можемо подивитися на Китай. До речі, у нас стосовно Китаю надзвичайно багато міфів існує. Оці починають говорити, от, бачите, там високе покарання за корупційні правопорушення, тому там корупції немає. Ну як це немає корупції? Якби там корупції не було, хіба б 1 мільйон чиновників були притягнуті до відповідальності з 1989 року? Хіба була б така кількість тисячі людей, фактично відносно них приймається вирок і застосовується смертна кара? Тобто там просто корупція, вона існує в іншому вимірі, ми її не завжди розуміємо. Одна еліта в межах комуністичної партії змінює іншу, і та еліта, яка нова прийшла, вона застосовує відносно попередньої санкції, і в тому числі фактично більшість із попередньої еліти вони відправляються або на шибеницю, умовно кажучи, або в місця позбавлені волі. Але цей кругооберт, він, власне кажучи, не припиняється. І тут треба звернути увагу на ще один момент, який пов'язаний з корупцією. Ефективна боротьба з корупцією існує там, де існує циркуляція політичних еліт, там, де існує політична конкуренція, потужна політична конкуренція. І якщо ми з вами візьмемо країни, які вважаються найбільш успішнішими з точки зору боротьби з корупцією, ну давайте візьмемо Данію. От чому саме Данія? Тому що за статистичними показниками там людина може все життя прожити і жодного разу не дати хабаря. Так от, цікава історія, чому саме Данія? Там велика кількість політичних партій, які між собою постійно борються за владу. І коли формується, ну, наприклад, там уряд, то ті особи, які очолюють так звані верхні ешелони влади, вони розуміють, що досить швидко може все змінитися, а раз так, в умовах ефективної системи, в тому числі, тут я згоден і по боротьбі з корупцією, немає впевненості в тому, що завтра ти не будеш покараний за те, що ти вчиняєш. В українських умовах, по суті, політична конкуренція між елітами, вона відсутня. І це один із, знаєте, таких от фундаментальних чинників, чому в нас існує корупція. Це величезна проблема, те, що в нас питання боротьби з корупцією сприймається виключно в розрізі. От давайте створимо НАБУ, давайте створимо там спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, антикорупційний суд, і ми поборемо корупцію. Та нічого подібного. Треба, очевидно, проводити якісь соціологічні заміри, да? Проводити дослідження, які б виявили всі причини корупції, і ми б тоді були б з вами могли б говорити про дійсно те, що, наприклад, якби такі були дослідження, дійсно, нам не вистачає там спеціалізованої там, антикорупційної прокуратури, чи нам не вистачає антикорупційного суду. А так, про це, ну, мені здається, рано говорити. І ще, до речі, один фактор, п'ятий фактор. В умовах війни, фактичної війни, корупція, вона завжди збільшується. Одна з причин цьому – це те, що на фоні патріотичних гасел завжди є люди, які цими патріотичними гаслами користуються
і використовують для того, щоб врешті-решт отримати економічні зиски, причому поза законом. Пане Олександре, я ще насмілюся від себе сказати, що насправді от той аспект, який ви зазначали, психологічний, він насправді є визначальним. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що українці, в їх свідомості корупція на вищих ешелонах влади – це дійсно корупція, а коли ти, наприклад, даєш, не знаю, там хабаря, знову ж таки, для того, щоб оформити собі документи швидко, то це не вважається корупцією. Але, тим не менш, я чудово пам'ятаю, коли тільки почалися розмови про антикорупційний суд, одразу там різноманітні експерти та й в принципі там звичайні громадяни, вони почали говорити про те, що це нонсенс насправді. Чому ми говоримо про створення антикорупційного суду, якщо це в принципі задача, яку мають виконувати звичайні суди будь-якої ланки. І потім нас почали переконувати в тому, що це ніби вимога наших там партнерів, не ніби, а точніше це вимога, але насправді, наскільки я розумію, ми потребуємо судової реформи. Тож, чи могли ми реформувати наші судові органи, там будь-які ланки, не створюючи окрему ланку антикорупційний суд? Чи це було неможливо? Знаєте, я переконаний, що це можливо було би зробити, але тут ми зіткуємося з тим, про що я вже говорив трошки раніше. Для цього необхідно, аби політична еліта яка перебуває при владі, була готова фактично обмежити саму себе. А в нас політична еліта в усі часи, навіть коли відбувалися такі мікроскопічні зміни в її характеристиках і в її персоналях, вона завжди хотіла, щоб судова система так чи інакше, але була її філіалом. І, звичайно, що в цих умовах говорити про те, що може там повноцінно пройти там судова реформа, надзвичайно складно. І, знаєте, от ці положення, коли, якщо ми говоримо про, наприклад, конкурс до Верховного суду, от чому, власне, так відбувалося, що все ж таки вирішальне значення мали висновки Вищої кваліфікаційної комісії суддів? Фактично, це, я не знаю, тобто ми з вами не маємо якихось даних, чи там були зловживання, чи ні. Але якщо так от допустити, чому вирішальне значення мали саме рішення ВККС, то це якраз пов'язано з тим, щоб все ж таки здійснити певний контроль за власне тим конкурсом, який відбувався до Верховного суду. Є ще один аспект. Це аспект організаційний. Безумовно, провести відразу конкурси, велику кількість конкурсів до всіх судів надзвичайно складно. Я не скажу точні дані, але приблизно на сьогоднішній день в Україні 8 тисяч суддів. До того часу, коли фактично у нас ще в нашій перебували, фактично територія України ще складалася, до неї входили і Крим, і Донецька, повноцінна Луганська область, то це було 11 тисяч суддів. Так от, звичайно, що такий конкурс провести відразу надзвичайно складно. Але в тому то й завдання влади, щоб виконувати речі, які на перший погляд можуть видаватися неймовірними, неймовірно складними. І мені здається, що тут, знову ж таки, влада не готова була зробити всіх необхідних кроків для того, щоб судова система стала абсолютно незалежною. Це саме велика така проблема. Але, знаєте, тут така є свого роду таке діалектичне протиріччя. Я вам хочу сказати, що в всіх країнах, де відбувалося реформування судової системи, ніколи не було так, щоб 100% нових суддів було набрано. Тобто цей показник, як правило, там сягає 30-40%. Але в нас в Україні він ще менше. В цьому якраз і є основна проблема. Тому що якщо ми візьмемо конкурс до Верховного суду, то ми побачимо, що кількість тих людей, які повинні були суттєво оновити Верховний суд, на превеликий жаль, вона є надзвичайно малою. У мене, наприклад, були сподівання, що кількість науковців у Верховному суді буде значно більшою. А нині цей показник в районі сягає науковців, адвокатів, людей, які поза цією судовою системою були, 20%.
це трошки маловато. Я сподівався все ж таки, що десь 50% це будуть там судді різних ланок, які стали суддями в Верховному суді, і 50% це якраз оновлення буде. Я вас зрозуміла. Ну, на жаль, це все, що ми встигаємо з вами обговорити. Я вам дуже дякую за цікаву Дякую вам. розмову. Політолог Олександр Москалюк з нами поговорив стосовно антикорупційного суду. Зараз ми візьмемо невеличку перерву, після чого повернемося у студію. Будемо знову продовжувати говорити про законопроекти, зокрема про реінтеграцію Донбасу. Не перемикайтеся, буде цікаво.